Доброго дня, я Савайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую у закриту групу Viber або в відкриту групу в Telegram. Обмінюємося досвідом і думками, пов'язані, звісно, з плиткою і роботі по плитці. До вашої уваги хочу зробити огляд і тест ось таких віброплощадок для великого формату. Але перед цим хочу обратиться к россиянам. Пошли вон с моей страны, пошли вон с моего канала. Вам не место в цивилизованном мире. Вам давно бесполезно что-либо объяснять. Поэтому просто пошли вон. До вашої уваги, звісно, товар з AliExpress. Це найдешевший мережевий інструмент для роботи з великоформатною плиткою. Звісно, він без гарантії йде. Слідуючий, трошки дорожче, це торгова марка Біхай. На неї рік гарантії, звісно, вони дуже схожі, крім кольору і оцього отвору я не знайшов ніяких відмінностей. Звісно, ми будемо тестувати, подивимося, як вони працюють. Слідуюче, це торгова марка Рубі. Це відома торгова марка. Також вони зробили ось такий вібраційну площадку. Ми будемо детально її роздивлятися. Вона також заслуговує на увагу, офіційна, рік гарантії, якісна, немає в мене претензій. Ну, і, звісно, еліта, це на що рівняються не тільки виробники, а й плиточники, це Раймонді. Це Раймонді був у нас мережевий, зараз вони почали поставчати акумуляторні, і, звісно, люди перестали купляти мережеві, купляють тільки акумуляторні. Є Fox. Як на мене, він тут з двох площадок, у нього маса переваг, ну і це, звісно, найкраще для плит великого формату. Тепер розповім, для чого це обладнання. Ви поклали або кладете плитку. Вам треба впевнитися, якщо особливо це підлога, щоб там не було повітря, бо це може привести до руйнування цієї плитки. Тому після того, як ви поклали плитку, ви ретельно її треба провібрувати за допомогою цих віброплощадок, щоб вигнати повітря. Крім того, коли ви вібруєте, можна трошки притопити плитку, якщо вона десь виглядує. Крім того, клеюча суміш ретельно перемішується і створюється гарна зв'язка між основою і плиткою. Тому цей виріб має місце бути, щоб ви впевнені, що гарантійно ця плитка буде якісно лежати. Тепер переходимо до тестувань віброплощадок для великого формату. Оці віброприсоски, вони мають своє застосування, звісно, їх можна застосовувати для великого формату, але результат невідомий. Тому виробники розробили ось такі віброплощадки, у них велика поверхня, у них більша вібрація всій поверхні, і я їх перевірив, як же вони працюють. Цей китаєць з AliExpress і Біхай, вони повністю однакові, дали однакові результати, але щоб ними працювати, як на мене, дуже сильна вібрація, дуже сильно б'є по рукам. І крім того, що б'є по рукам, ви ж не товсту таку плитку 12 мм будете вібрувати, а товсту. А подивіться, як вона працює. Тут її треба тримати, щоб вона скаче. Якщо ви її включите, вона скаче. Тому треба затиснути і потім... навіть затиснувши і включивши, я не знаю, дуже сильна вібрація йде і по рукам, і на саму плитку, і немає можливості регулювання. В принципі, скажу, що у них ні у кого немає можливості регулювання, але, як на мене, це чересчур серйозне навантаження на плитку, щоб її не пошкодити. Руки як будуть труситися після роботи, але головне, щоб плитку не поламати великого формату. Що я тут поміряв,
заміри традиційно тут спеціально я програмку встановив, я вже показував, яка міряє вібрацію. Ось ці, давайте я покажу, як воно. І оці результати я написав. Тут він показав 23, це по вертикалі і 2 по горизонталі. 24 показав біхай і 2 по горизонталі. Ну, це можливо похибка, це впевнено похибка, бо вони однакові. Раймонді акумуляторний показав 10 і 0,5 по горизонталі. Рубі показав 23 і 2 по горизонталі. Як на мене, цікавий показник, цікаве таке навантаження, але включивши Рубі, він взагалі не віддає по рукам, і як бачите, він не має страху того, що плитка пошкодиться. Ну, як на мене, унікальне рішення по Рубі. Я навіть не знаю, як вони цього досягли, що воно не пригає, але видає такі серйозні показники. Звісно, флагман – це Раймонді. Він акумуляторний, ви не боїтеся, що плитка пошкодиться, немає тут страху. На руки воно не впливає. Можна тримати і одною рукою, можна тримати і 2 руками. Можна зняти оцю центральну пластину і працювати окремо, якщо у вас невеличкі кути. Утюжком ви можете залізти всі кути, які вам треба. Як на мене, це 2 достойних рішення, які адекватно працюють. Звісно, і біхай, і віброплощадка з AliExpress також мають місце на існування. Можливо, треба тут поставити якусь резинову чи якусь прокладочку приклеїти, щоб вона не так била по плитці. І, звісно, треба працювати тільки в ось таких перчатках. Ну, зроблю невеличкий підсумок. Звісно, я категорично і всі майстри рекомендують для укладки підлоги використовувати віброплощадки. Для того, щоб, хоч ви і не будете жити в цьому приміщенні, але якщо ви даєте гарантію, щоб воно не розбилося, ця підлога, звісно, треба використовувати віброприсоски або віброплощадки. Вони всі різні, різна ціна, але в принципі всі працюють. Звісно, як на мене, якщо ви купили ось таку віброприсоску, то треба або докупити десь самостійно, або якісь готові рішення, це віброплощадку, щоб ви, коли юзали по плитці, коли будете виганяти повітря, щоб ви не пошкодили саму резину, щоб вона ще могла після цього працювати. Тому звертайтесь до мене, я впевнений, що цю інформацію вам буде корисна для вибору. Що не зрозуміло, звертайтесь до мене, я поясню додатково. Саме головне – любіть Україну. Якщо ви не тримаєте зброю, то допомагайте ЗСУ. Слава Україні!